Вітаю вас. Днями відбулось чергове засідання контактної групи з питань оборони України. Отже, у чому була специфіка цієї зустрічі? З якими результатами і проблемами входить «Рамштайн» у 2024 рік? Чи все вирішують гроші? Що треба робити далі для перемоги? Поговоримо про те, які відповіді можна дати на ці питання. Отже, це була 18-та зустріч за 700 днів Великої війни і перша зустріч Рамштайна у 2024 році. Що було найбільш важливим? Участь Ллойда Остіна, виступ міністра оборони України, участь Залужного. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін і голова об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Чарльз Браун провели 18-ту зустріч контактної групи з питань оборони України. Участь у засіданні, яке пройшло у форматі віртуальної конференції, взяли понад 50 країн. Ллойд Остін наголосив, що Штати, а також вся міжнародна коаліція залишаються відданими підтримці України в її боротьбі з російською агресією. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що для прориву на війні з Російською Федерацією потрібні інновації та значний технологічний прогрес саме в цьому, у 2024 році. І оборонні технології матимуть центральну роль, на думку міністра оборони України, у порядку денному міністерства. Умєров також повідомив, що керівництво України поставило чіткі військові завдання та цілі на цей рік, а Міноборони і Генштаб Збройних сил напрацювали пріоритети та інші деталі 2024 року. Після засідання речник Міноборони Сполучених Штатів підсумував так. Контактна група продовжує колективні зусилля для міжнародної військової підтримки України, яка надалі захищається від неспровокованої агресивної війни Російської Федерації. Загалом коаліція виділила понад 80 мільярдів доларів на допомогу Україні у сфері безпеки, і важлива ця робота продовжується. Він уточнив, що зараз зусилля зосереджені на посиленні потенціалу військово-повітряних сил України, артилерії, морських операцій, наземного розмінування, протиповітряної оборони та інформаційних технологій. Подивимось, який шлях пройшов Рамштайн від свого першого засідання до 18-го. Почнемо з того, що з першого дня фактично великої агресії, великої війни, коли Російська Федерація напала на Україну, одразу українська сторона почала подавати сигнали про допомогу, і такі пошуки боєприпасів, озброєнь на тому початковому етапі ще радянського виробництва дуже активно почала українська дипломатична служба, дуже багато зусиль доклали військові дипломати, і відгуки на ці запити також почали надходити негайно. Це були ситуативні рішення, дуже швидкі і дуже складні з точки зору логістики. Ще не було налагоджено жодних механізмів, як довозити допомогу для Збройних сил України, де її брати, в яких обсягах та на що розраховувати в подальшому. Розуміючи, що координація необхідна, ще до того, як був сформований цей координаційний комітет, міністр оборони Великої Британії зібрав у себе таку нараду координаційну. Це було ще у березні 2022 року. Прем'єром Великої Британії тоді був Борис Джонсон, а міністром оборони Бен Уоллес. І, власне, тоді і почалась робота над тим, що треба рухатись далі. Треба створювати постійний формат, в якому можна було б координувати дії щодо надання допомоги Україні на військові потреби.
Перший «Рамштайн», перше засідання в такому форматі на запрошення Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, відбулося на базі військово-повітряних сил США в Німеччині, «Рамштайн», власне, звідти і походить назва цього формату, де були запрошені міністри оборони з 40 країн. І це засідання, перший «Рамштайн», став результатом спільного висновку партнерів про те, що Україна бореться за свободу і демократію, що загроза з боку Російської Федерації є спільною і потребує спільної відповіді, і не можна допустити агресію, треба зупинити Російську Федерацію. І головний висновок перед створенням «Рамштайна» був такий: Україна може перемогти, для цього необхідно підтримувати Збройні Сили України. Варто згадати, що на той час, у квітні 2022 року, Збройні Сили вже досягли значних успіхів. Була звільнена Київська, Чернігівська, Сумська області, вже був потоплений крейсер «Москва», і вже стало відомо на той момент про злочини армії Російської Федерації, вчинені у Бучі, Ірпені, Бородянці, в інших містах і населених пунктах України. Ця перша зустріч була тривалою, вона тривала понад 7 годин. І взяли участь міністри оборони і представники більше 30 країн, наших союзників і наших партнерів. Ці 30 країн проголосили про виділення допомоги на загальну суму понад 5 мільярдів доларів. А також, що важливо, було прийнято тоді рішення про проведення таких зустрічей щомісячно. З того часу започаткувався формат «Рамштайн». Отже, підсумок першого формату, першого засідання «Рамштайн», і «Рамштайн» сам виник, як результат успішних дій Збройних сил України на полі бою, а також як наслідок усвідомлення нашими партнерами необхідності і можливості перемоги України. Був започаткований тоді механізм регулярних консультацій та координації дій з метою надання Україні озброєнь, техніки, боєприпасів, а також підготовки військовослужбовців Збройних сил України. Від зустрічі до зустрічі учасники набували досвіду, порядок денний та практичні рішення формату змінювалися в залежності від потреб і від ситуації на полі бою. Відбувалася постійна трансформація і переорієнтація роботи контактної групи на стратегічне планування, на довгострокову роботу з посилення оборонних спроможностей нашої держави. І така еволюція дала підсумок, дала можливість і підстави Міністерству оборони України зробити висновок про те, що з осені минулого року робота контактної групи перейшла на інший рівень – формат «Рамштайн 2.0». Тобто відбувся перехід від задоволення нагальних потреб і вирішення нагальних питань до більш системної, планової та довгострокової роботи. У рамках «Рамштайну» було створено кілька коаліцій на підтримку України, які називаються Capability Coalitions, і на останньому засіданні це відзначив міністр оборони України Умєров. Він, зокрема, сказав, що підтримка України передусім є чітким сигналом для ворога, для Росії. Продовжувати агресію немає сенсу. Ми єдині, ми разом, ми допомагаємо всі разом Україні. Умєров також окремо сказав про коаліції спроможностей, оці самі внутрішні коаліції в рамках «Рамштайну», і подякував за лідерство в кожній з них. Зокрема, авіаційну коаліцію очолюють Сполучені Штати Америки, Данія та Нідерланди. Коаліція артилерії, яку ініціювала Франція, і багато робить в цьому напрямку. Велика Британія та Норвегія заявили про своє лідерство у створенні морської коаліції. Німеччина і Польща оголосили про бронетанкову коаліцію.
Естонія та Люксембург ініціювали IT-коаліцію для боротьби з агресором. Нарешті Литва організувала і очолила коаліцію з розмінування. Це ж відзначив і Ллойд Остін, який теж подякував союзникам і партнерам, які оголосили про нові пакети довгострокової допомоги в галузі безпеки. Він назвав окремі країни – Естонію, Німеччину, Латвію, Литву, Нідерланди, Норвегію, Швецію та Велику Британію. Разом ці зобов'язання становитимуть мільярди доларів додаткової військової допомоги Україні, підкреслив міністр оборони Сполучених Штатів. Таким чином, від першого Рамштайну до того, який відбувся днями, пройдено складний і важливий шлях від поставок для забезпечення негайних потреб до коаліції коаліцій, де в рамках коаліції на підтримку оборони України створено вже 6 окремих коаліцій за окремими напрямками. Важливо також те, що довгострокове планування допомоги Україні охоплює період і після завершення війни на довшу перспективу, щоб зміцнити обороноздатність нашої держави. Окремо давайте поговоримо, бо це теж важливе питання, про Рамштайн і гроші. Перше у цьому році засідання Рамштайну має важливу особливість. Кошти, виділення яких очікувалось і яке передбачалося на підтримку України у 2024 році і в подальші роки з боку Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, з різних причин не були виділені, як ми всі знаємо, наприкінці минулого року. А це очікувалось. На це розраховували наші союзники і партнери по коаліції. За таких умов на останньому засіданні Рамштайну важливо було не лише продемонструвати підтримку і солідарність з Україною, але також виробити конкретне бачення і кроки окремих країн-союзників і членів коаліції. Лідерство Великої Британії, візит прем'єр-міністра Ріші Сунака до Києва 12 січня вже цього року став таким визначальною подією і, можна сказати, переломним етапом з точки зору розвитку співпраці в рамках контактної групи та окремих коаліцій цієї контактної групи. Важливим також було і те, що напередодні засідання коаліції в рамках Рамштайну Ріші Сунак підписав в Києві з Україною угоду про співробітництво в галузі безпеки, а також заявив про збільшення військового фінансування з боку Великої Британії до 2,5 мільярдів фунтів. Це став потужний сигнал нашим союзникам і так само дуже важливим сигналом нашому ворогу – Москві. Вслід за тим, буквально наступного дня, якщо я не помиляюсь, до Києва прибув своїм першим закордонним візитом новопризначений міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне. Він здійснив цей візит, який також був сигналом на підтримку України, і також це було конкретною підтримкою коаліції артилерії. На свого боку президент Франції Еммануель Макрон оголосив про постачання українській армії нових ракет великої дальності. Ведуться переговори між промисловцями України і Франції стосовно спільного виробництва, в тому числі на території України. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Україна у 2024 році може отримати 78 самоходних артилерійських установок «Цезар». 6 з них, які будуть поставлені вже найближчим часом, а 72 будуть виготовлені спеціально з цією метою. Президент Франції Еммануель Макрон 16 січня оголосив також про передачу Україні 40 одиниць крилатих ракет «Скальп», а також кількох сотень керованих авіабомб.
Ми чекаємо, що вже ближчим часом президент Франції відвідає Київ і також буде підписана угода про співробітництво в галузі безпеки, аналогічна тій, з якою приїжджав прем'єр-міністр Великої Британії. Президент Зеленський напередодні Рамштайну також здійснив візит в країни Балтії. Це був дуже швидкий і дуже важливий візит. Країни Балтії очікувано підтримали Україну і запевнили в тому, що додаткова допомога нашій державі буде виділена, в тому числі і у військовій сфері. Наприклад, відомо, що прем'єр-міністр Естонії Кая Калас публічно запропонувала країнам, які входять до коаліції з оборони України, виділяти щороку 0,25% їхнього валового внутрішнього продукту на допомогу Україні. Це, на думку естонського прем'єра, мало б призвести до збирання коштів у розмірі щонайменше 120 мільярдів євро для підтримки України. Уже після Рамштайна Міністерство оборони Канади також заявило про додаткові виділені ресурси для потреб України загальним обсягом понад 20 мільйонів канадських доларів. Про що це говорить? Це говорить про те, що в плані підготовки до засідання координаційної групи були зроблені важливі кроки з боку наших провідних союзників і партнерів з тим, щоб навіть за умови ще не погодженого фінансування Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом продовжувати підтримувати оборонні спроможності і військові спроможності Збройних сил України. Отже, ця робота буде продовжуватись. Партнери надалі виділяють кошти і надають засоби. Чи достатньо цього для вирішення всіх питань і забезпечення потреб Збройних сил України? Як ми вже мали можливість переконатися, справа не тільки у фінансуванні. Війна в Україні наочно показала, що необхідно швидко та глибоко проводити модернізацію оборонної індустрії, особливо в європейських країнах. Конкретний приклад наведу, один, про який всі знають. Європейський Союз прийняв рішення і взяв на себе зобов'язання надати Україні 1 мільйон снарядів. Це мало б відбутися до березня вже цього нового року. І вже зараз зрозуміло, на жаль, що цей план не буде виконаний. І не через відсутність коштів, а через брак виробничих потужностей. Нема можливості зробити таку кількість боєприпасів так швидко. Є підстави очікувати, що Конгрес Сполучених Штатів прийме рішення і затвердить допомогу Україні в запланованих обсягах. Ми також впевнені, що Європейський Союз знайде можливості подолати спротив Угорщини та затвердити необхідне фінансування для України. І Європейський Союз також розробляє альтернативні варіанти, які дозволили б виділити кошти вже зараз. Зокрема, існують різні плани. Один з них був оприлюднений днями газетою The Wall Street Journal. І цей план передбачає суттєві кошти, які будуть проміжним рішенням до того, як Європейський Союз повернеться до свого головного плану, плану А, щодо затвердження програми в 50 мільярдів євро. Отже, фінансування військової підтримки не припиниться. Про це свідчать і дії інших партнерів, і заяви, які вже виголошені, і плани, які приймаються. Важливим є інше. Оскільки резерви вже майже вичерпані, необхідно нарощувати виробництво озброєння боєприпасів. Як відомо, певні рішення вже прийняті. Інші такі рішення опрацьовуються. Два приклади наведу, які демонструють, як на цю ситуацію з боєприпасами реагує НАТО. Перший приклад. 3 січня було оголошено про те, що
НАТО, агенція НАТО з закупівель, уклала угоду про виробництво та постачання ракет в рамках європейської ініціативи «Небесний щит». Йдеться про ракети для американських зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Німеччина, Нідерланди, Румунія та Іспанія спільно планують закупити 1000 таких ракет. Європейське виробництво таких ракет буде розширене, і вартість цього контракту складає 5,5 мільярдів доларів. Цифри вражають. Але чи достатньо цього, щоб, по-перше, посилити спроможності Європи і НАТО, захистити себе та забезпечити потреби одночасно, забезпечити потреби протиповітряної оборони України? Ну от, нагадаю, що лише 23 січня, кілька днів тому, під час комбінованого ракетного удару по Україні, ворог запустив 41 ракету. 21 з них була знищена. Можемо принаймні приблизно оцінити, скільки засобів наших протиповітряних сил оборони було задіяно та скільки боєприпасів при цьому було використано. І це тільки одна повітряна атака. А вони, на жаль, бувають досить часто. Другий приклад. Днями НАТО, та ж сама агенція з постачання, підписала контракт на постачання 155-міліметрових артилерійських боєприпасів на загальну суму 1 мільярд 100 мільйонів євро. Причому частина цих снарядів буде поставлена в Україну. НАТО уклав угоду від імені кількох союзників, які або передадуть снаряди Україні, або використають їх для поповнення власних виснажених запасів. Війна в Україні перетворилася на битву за боєприпаси. Це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після церемонії підписання цієї угоди в штаб-квартирі НАТО. Передбачається, що за цим контрактом буде закуплено близько 220 тисяч таких артилерійських боєприпасів. Багато це чи мало? Для порівняння нагадаю, що Європейський Союз мав передати Україні 1 мільйон таких боєприпасів, таких снарядів. 1 мільйон і 220 тисяч. Є що порівнювати. З наведених прикладів напрошується висновок один і дуже чіткий. Нам треба збільшувати власне виробництво. Нам треба розвивати, розширювати існуючі потужності та створювати нові. Важливі кроки на цьому напрямку, на цьому шляху вже зроблені. Передусім це реформування Укроборонпрому. Більш активне та широке залучення приватного бізнесу до виробництва озброєнь, боєприпасів, амуніції, інших товарів військового і подвійного призначення. А також треба якомога ширше використовувати можливості спільного виробництва із компаніями країн-членів НАТО. Приклади такої співпраці вже є. Сподіваємося, їх буде більше. Принаймні, про це говорять наші партнери з Франції, Німеччини, Швеції, Фінляндії та інших країн. Останній приклад. 24 січня в Ужгороді відбулися переговори прем'єр-міністрів України та Словаччини. Наш прем'єр і прем'єр Словаччини підтвердили, що продовжиться комерційна співпраця в галузі військово-промислового комплексу. І таку співпрацю є плани і наміри масштабувати. Україна і Словаччина вже зараз спільно виробляють певні види військової техніки у Словаччині. Треба цю співпрацю розвивати. До речі, Рустем Умєров на Рамштайні нагадав, ми вдячні Сполученим Штатам Америки за лідерство у нарощуванні можливостей промисловості України та проведення міжнародної оборонної конференції у Вашингтоні в грудні. Отже, конференція в Вашингтоні, отже, контакти українських виробників озброєнь з американськими, які також мають принести результати.
свого боку, міністр оборони Сполучених Штатів Остін підкреслив, що Сполучені Штати допомагатимуть зміцненню оборонно-промислової бази України. І це теж нам створює сподівання і очікування, що така співпраця принесе конкретні результати, і ми зможемо більше необхідного виробляти у себе, виробляти самі. Скільки і чого саме треба нам, добре знають Збройні Сили України. А як ефективно використовувати те, що ми отримуємо, і те, що виробляємо, знає головнокомандувач Збройних Сил і командири наших підрозділів Збройних Сил України. І вони це зроблять. Тільки дайте. Слава Україні!